вкрай потрібні фахівці для роботи у пенсійному фонді. Центр зайнятості вже традиційно підготував платформу для комунікації між роботодавцями та охочими працювати. Деталі у сюжеті. Офіційне працевлаштування, стабільна зарплата та можливість кар'єрного зростання на посадах державної служби. У Чернівецькій міській філії обласного центру зайнятості вкотре влаштували ярмарок вакансій. Тут представники роботодавців могли безпосередньо поспілкуватися з потенційними працівниками та зацікавити їх умовами праці. Щоразу, коли з'являються на ринку праці ті чи інші вакансії, і якщо таких вакансій з'являється більше, ніж 10-20 і більше, нашою філією, новоствореними філіями, управліннями, відділеннями проводяться ярмарки вакансій або презентації роботодавця. Цього разу ярмарок вакансій провели для пенсійного фонду, які потребують понад 20 фахівців. Нагайна потреба у нас в головному управлінні набрати нам фахівців для роботи, які здійснюють функції основні, які здійснюють Пенсійний фонд України. Єдина вимога до претендентів – вища освіта. Досвід роботи не обов'язковий. Мінімальна заробітна плата у фонді складає майже 6 тисяч гривень, а також надбавки та премії. Пропонують і можливість кар'єрного зростання. У Чернівецькій міській філії обласного центру зайнятості кажуть, такі ярмарки проводять систематично. Для того, щоб ефективно провести нашу ярмарку, ми роздали анкети. Також з собою шукачі роботи принесли резюме. І нам здається, що це буде надзвичайно продуктивна співпраця, адже дуже багато людей зацікавилося. Тому що це державна служба, це перспективно, і тому всі люди, які заповнили анкети, всім буде надана консультація, інформація, і ми надіємося, буде співпраця і працевлаштування. На ярмарок вакансій завітали майже півсотні шукачів роботи. Я хотів би попробувати на державній службі себе, але не знаю, чи зможу я це виконувати обов'язки. Там сказали, що випробувальний термін буде. Це буде для мене гарною пропозицією і знайду себе в цій сфері. В пенсійному фонду. От. Піду на співбесіду. Можливо, від пенсійного фонду. Я ще не подала свою анкетку, але буду дзвонити, подавати резюме і, можливо, спробую. Аліна Рябко, Тетяна Пазюк, Василь Ставчанський, Тема дня, ТВА.